Маніпуляції та відверта брехня мера міста на щомісячній прес-конференції. За словами Романа Клічука, жодні ремонтні роботи з плитками не проводились у сніжну погоду. Однак чернівчани були свідками цієї недолугої роботи. Тож, як вдається меру Клічуку спекулювати на тротуарах, дивіться уже за мить. Вона повинна бути якісною, але її кладуть в сніг та мороз. Як переукладають плитку у центральній частині міста для так званого комфорту чернівчан? Ні, ми вже закінчуємо, прекращаємо вже все. Дві плиточки ще кладемо, та й вже йдемо додому. У Чернівцях капітальний ремонт тротуарів одразу на кількох вулицях у центрі міста відбувався глибокої осені. І свідками такого марного витрачання бюджетних коштів не раз ставали і самі чернівчани. Ви знаєте, на сьогоднішній день з такими, скажімо, більш глобальними проблемами я вже якось нормально відношусь. Ну, можна догадатись, можливо, що не дуже добре. Та й людей жалко, які працюють в таких умовах. Однак не пройшло і року, як ми вже бачимо результати такої роботи. Плитка покоцана та розвалена. Звісно, що провлади бізнесменам годі пояснювати, що вони нахабно поводяться з коштами громади. І більше того, завдають незручностей перехожим. Адже поки тривають ремонтні роботи на тротуарах і зауважимо, що по обидва боки вулиці, то пішохід ходом доводиться виходити на проїжджу частину і наражати себе на небезпеку. Проте на останній прес-конференції міського голови чітко озвучили – працювали в належних умовах. Всі біди через недобросовісних підрядників. Так, її перекладатимуть, але вже не йде сніг, і її почнуть перекладати тоді, коли температурні умови будуть для цього підходящі. Ніхто в сніг не перекладав, і в мороз не перекладав. Звичайно, вони перекладатимуть її доти, аж поки воно не буде у належному нормальному вигляді. Листопад, на дворі мінус 5, а дорожники таки працювали. То виходить, очільник заплутався у фактах, чи то просто вирішив нахабно обдурити громаду міста. Хай там як, а за словами Клічука, плитку знову перекладатимуть, аж доти, доки не зроблять на совість. Ця плитка була закуплена у Франківську, не пам'ятаю, яким-то підрядникам, а потім вони шукали, де шевше закупили у Чернівецьких. Ну, не знаю, ну це вже відповідальність того підрядника, який виграв. Але плитка, ну, має точно це бути якісно і стояти не півроку. Перекладатимуть за ці кошти і другий раз, третій, п'ятий. Аж поки не прикладуть. Виникає питання. А мер знає, що відбувається на вулицях його міста. Адже переробляння, зробленого невчасно і невміло для чернівців – звична справа. 29 березня Франка, Гагаріна. Ремонти на цих вулицях робитимуть по другому колу. А наші журналісти і надалі продовжуватимуть пильно спостерігати за тим, як влада проводить нескінченні експерименти над чернівчанами. Людмила Труфин, Максим Білоткач, «Теми дня», ТВА.